Апеляційний суд Одеси винесе рішення по апеляції у справі про 300 гривень. І, як ми знаємо, на суд чиниться величезний тиск від влади. Головуюча суддя пішла, написала заяву про відставку, що свідчить про безпрецедентний тиск на суд і свідчить про те, що це в першу чергу політична справа. Вітаю, друзі! Ви надзвичайно круті, я не буду тут мотиваційні речі закликати, бо впевнений, кожен з вас знає, чому він прийшов сюди в неділю під загрозою дощу, відірвавшись від барбекю чи просто вихідного дня. Нам всім треба справедливість, і це очевидно. У нас в країні зараз фактично переломний момент, коли ми або зможемо цю справедливість добитися і перейти на новий щабель захисту, або знову відкотитися назад і починати все спочатку, починати боротьбу, до якої, в яку ми вже фактично пройшли Майдан. І от 7 років ми вимагаємо справедливості для нашої країни, для нашого покоління і для майбутніх поколінь. З цих 7 років, 6 років, хлопець, якому зараз 26, 6 років він перебуває в цих судових процесах. Він перебуває в різноманітних процесах, які не пов'язані з його приватним інтересом. Він перебуває в тих процесах, бо залишається і залишався небайдужим. Стерненко! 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 Насправді, що важливо і чому ми тут, і чому важливо про це говорити в контексті президента? Президент має зараз абсолютно унікальну можливість скористатися абсолютно унікальним шансом довести нам, що справедливий суд можливий. Як він це може зробити? На судді у справі Стерненка, як сказав вже адвокат Коломієць, відбувається безпрецедентний божевільний тиск. Тиск з телевізора. Всяка російська агентура з телевізора розказує про вбійцю, про бозна що, що його треба закрити, посадити. Ми всі чули, що говорили Бенедіктова. Тиснуть з кабінетів, в приватних розмовах, по телефону. Президент Зеленський має скористатися шансом цей тиск усунути. Тому що от в чому історія і в чому полягає справедливість. Оскільки все те, що прокуратура принесла в суд, адвокати Стерненка просто рознесли, то єдиним доказом того, що справедливість можлива, це якщо я завтра в Одесі, а я буду в Одесі, я почую виправдальне рішення, виправдальну ухвалу. І більше того, якщо я побачу, як Сергій завтра поїде додому, а не в тюрму. Це єдиний доказ того, що в нас немає тиску і що влада зробила все, що могла. Ну, але в разі, якщо влада цей шанс не використає, президент Зеленський, ну то що таке справедливість буде вирішувати вулиця? Я сподіваюся, це хтось почує, і хтось вистачить мозку. І хтось вистачить мозку це питання закрити. Дякую. Завтра, будь ласка, пильуйте за суд. Справедливість! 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 Чекаючи на рішення, яке буде завтра, маю два абсолютно різних почуття. З одного боку, я дуже засмучений, мені дуже не подобається те, що в нашій країні є політично мотивовані переслідування, що ми насправді не так вже й далеко втекли за рівнем репресій від наших північних і східних сусідів подекуди.
Проте у мене є і дуже хороші відчуття, передчуття, тому що я бачу вашу підтримку, я її відчуваю. Я бачу, що вас є багато, і що коли потрібно, ви вмієте говорити гучно, вмієте говорити так, щоб вас почули, та вмієте захищати наші з вами права, наше з вами загальне право на справедливість. Мені невідомо, яке буде завтра рішення, і чи побачать я колись найближчим часом із вами, сподіваюся, що таки побачите. Але, як би там не було, друзі, я знаю, що ми вже живемо в абсолютно іншій країні, аніж кілька років тому, тому що ми не боїмося. Тому що попри те, що в сусідніх тоталітарних країнах режими намагаються придушувати права людини, і теж подекуди відбувається і у нас, між нами і ними є суттєва відмінність. Ми не боїмося виходити на вулиці, ми не боїмося цих недодиктаторів. Тому у глобальній перспективі я переконаний, що все буде однозначно добре і дуже сподіваюся, що скоро вас побачу. До завтра, друзі, і слава Україні! Yes!